Добрий день, вітаю. Ось моя хлорела показує, яка перезимувала. Все добре, не спостерігаю я тут ніяких захворювань. Вона просто в мене стоїть на землі. Процес відбувається дуже добре. Всю хронологію кожен місяць, почти кожен місяць я знімаю відео, щоб показувати, що відбувається. Я додав водички, і вона дуже швидко набрала темп. І доволі такий щільний розчин хлорели, вже клітин. Як бачите, дуже непогано. Навіть вище, ніж у той хлорели, що продають. І це ще, скажімо, не межа. Щільність клітин ще буде більше. Ну, я не буду її доводити. Тепер я можу її брати і розмножувати. Тобто я від ціля забираю на свої потреби цього інкубатора і вирощую далі будь-якої кількості. Вона в мене дуже не прибагова до живлення. Я їй даю різне. Не ризикую більше гумісов. А там, де я збираю, можна ризикувати. Наприклад, деякі дуже непогане живлення до хлорели, це якщо вирощують тварин, сеча тварин. Тобто її почали вирощувати штучно саме так. Використовували сечу тварин. Ну, я цього ще не пробував. Так вона виглядає. Тобто ніяких. Вона стартанула за 3 дні. Вона дуже швидко розвивається, тому що клітин тут багато, репродуктивних. Що говорить про те, що висока якість клітин. Тепер, якби це я вже вивів свій штамп хлорели, який буде не такий вибагливий, як та хлорела, яку продають. Вона добре буде приживлятись і на ґрунті, і запобігати захворюванням рослини і так далі. Так воно виглядає.